Таня Заровенна з-під Тернополя, де саме вчитиметься, визначалась довго. Та зрештою обрала Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя. Хочу здати оригінал документів, диплом, додаток до диплому. Це вже за результатами другої хвилі ви побачили, що ви вступаєте? Першої. Першої? Так. Що ж ви так затрималися? У мене ще було... Я вагалася. Держзамовлення у Тернопільському технічному університеті цьогоріч невелике – від 50 до 15 бюджетних місць, залежно від напрямку підготовки майбутніх фахівців. У тому, що замовлення держави у цьому виші виконають, відповідальний секретар приймальної комісії сумніву немає. Тому що такого, по-перше, ще не було, і бачачи кількість оригіналів вступників, які подали, просто що вони знаходяться в нижчій частині рейтингового списку, так, чи там в середній частині рейтингового списку, вони будуть зараховані за так званим конкурсом оригіналом, якщо рекомендовані до зарахування в третій хвилі не принесуть оригінали. Та це зовсім не означає, що першокурсники Тернопільському національному технічному університету дістануться із невисоким рівнем знань. У виші запевняють, на державні місця будь-кого не братимуть. От скажімо, зараз нам ще треба там 5 державних місць, так? І надана рекомендація в третій хвилі 5 вступникам. Вони мають там бали високі, там 700, 680, 690, але вони поступили чи будуть поступати в інші. То ми візьмемо там 8, 10, 15, він має там на 10 балів нижче від цих. Це не то, що там низькі бали, я не думаю, що ми будемо брати там з 500 балами, 590. У нас мінімальний бал буде не менше 630-640 на всі напрями підготовки. Та навчатись за кошт держави будь-якою ціною прагнуть не всі. Аліна Стрельбіцька з Хмельниччини, хоч варіантів було кілька, визначилась. У Тернопільському національному технічному університеті навчатиметься на платній основі. А на державну як тут? Ми прийшли. Багато не вистачило? Трошки є. Чому все-таки технічний університет в Тернополі, а не, скажімо, там Львівська політехніка, Київська? Ближче додому. Ми на державну здавали, вона проходить в Чернівці, Буковинський університет на економіку підприємства, але ми порахували, що нам сюди ближче і це. Ми сіли, порахували реально, що підходить. 11 серпня вищі навчальні заклади України видадуть накази про зарахування абітурієнтів на бюджетну форму навчання. Сьогодні, 8 серпня, третя і остання хвиля зарахування вступників. Тому абітурієнти, рекомендовані до зарахування у третьому списку, повинні подати у приймальній комісії оригінали документів протягом 8-10 серпня включно. А вступникам, які знаходяться у рейтинговому списку нижче від рекомендованих, у вишах радять дуже уважно слідкувати за просуванням списку. У них ще є шанс потрапити на державну форму навчання, адже якщо хтось оригінали документів не принесе, список посунеться. Тому приймальні комісії вишів працюватимуть до неділі 11 серпня посилено і в суботу також. Ми працюємо сьогодні, завтра з 9 до 17 години без обідньої перерви, а в суботу, в останній день третьої хвилі, з 9 до 18 години прийом оригіналів без обіду. Всім рекомендованим в третій хвилі обов'язково необхідно принести оригінали документів, це сертифікату, атестату і медичної довідки, в приймальну комісію. Контрактники можуть подавати оригінали документів довше. Зарахування абітурієнтів на контрактну форму навчання у вищих навчальних закладах України триватиме до 25 серпня.